Армійці, які захищають наші рубежі на Світлодарській дузі, кажуть, що ворог поводиться дедалі зухваліше. Поступово збільшується кількість обстрілів і калібр. Якщо ще кілька тижнів тому 120-міліметрові міни були рідкістю, то тепер на наші позиції чи не щодня прилітають важкі артилерійські снаряди. Відеодокази у матеріалі Ігоря Левенка. Пуля там перепахана. Полтори сотні снарядів. Так, десь так. Село Троїцьке. Останні дві доби на цій ділянці фронту ворог ніби сказився. Окупанти б'ють з великокаліберної артилерії. Напередодні з десяток снарядів розірвалося посеред села, метрів за 100 від школи та сільської ради. Где-то 152 міліметри, не знаю. Подарки дуже хороші. Такої осколки ж, якщо попав би так, угол дому б не було. Ворожий обстріл розпочався о 10-й вечора. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Лише залишки кам'яного Леніна розлетілися на друзки. Снаряд влучив прямісінько у постамент, на якому стояв Ілліч. Армійці жартують, бойовики в Троїцькому виконали закон про декомунізацію. Да, допомагає декомунізувати. Пенсіонерка Лідія Васильівна каже, від початку року таких масованих обстрілів тут не було. Півночі з чоловіком сиділа у підвалі. Понад вікнами оце летить, свистить через хату, свистить. Та вчора утром даже я вийшла, так воно свистіло, я не знаю, я не могла управитися. Наші солдати підозрюють, вогонь ворожої артилерії по селу коригував хтось із місцевих. Російські найманці цілилися в хати, де мешкають українські солдати. Дід підійшов один з місцевих жителів. Сразу указав, де знаходяться воронки і скільки вистрілів було. А от Лідія Васильівна отаке відмовляється вірити. Каже, у Троїцькому всі за Україну, бо вже натерпілися від руського миру. Всі за Україну, тому що ми тут проробили, ми тут пенсію отримуємо, нас тут обезпечують, як і продукти возять, і он дров дали, і угля. Так що, не знаю, я не чула таких, щоб хтось обіжався. Наша лінія оборони розташована за селом. Бійці розповідають, бойовище тут вщухло кілька годин тому. Ночі опять, і сьогодні часиків може бути 9-10 вже тихо. Солдати ще не встигли позбирати хвостовики від ворожих мін. Це докази брутального порушення бойовиками мінських угод. Так точно, це ж не заточка для карандашей. А чого це? 120-та міна. Унаслідок обстрілів бойовиків двоє наших солдатів тут зазнали поранень. Їх доправили до шпиталю. Армійці порадили нам швидше залишити ці позиції. Солдати почали готуватися до ночі. Певні, вона знову тут буде тривожною. Ігор Левонок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер».